На житловому масиві «Перемога» зіткнулися дві автівки – «Субару» та таксі. «Таврія» виїжджала з провулку на проспект Героїв. У цей момент «Субару» їхав проспектом у бік Південного мосту. Пасажирів в автівках не було, обох водіїв 38 та 49 років у важкому стані доправили до лікарні. У одного мужчини це черепно-мозгова травма, закрита травма грудної клітки, і второго мужчини – закрита травма грудної клітки, відкрита черепно-мозгова травма, рвана рана правого колінного суставу і контузія лівого глаза. Медики кажуть, обстежили пацієнтів та надали їм кваліфіковану допомогу. Водій «Субару» тепер лікуватиметься у медзакладі за місцем прописки. А таксиста, який постраждав найбільше, доправили до лікарні імені Мечникова. Після стабілізації стану пацієнт поданий до операційної, проведено ушивання розриву кишківника, дренування черевної порожнини, проведена хірургічна обробка лівого ока. Пацієнт продовжує своє лікування в реанімаційному відділенні. Стан його залишається важким, він у свідомості, але обставин травми не пам'ятає. У поліції кажуть, причини автотрощі з'ясовуються. Наразі триває слідство. Обох водіїв перевірять, чи не споживали вони наркотичних засобів та алкоголь. Проведуть експертизу транспорту. Слідчі Дніпровського відділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що ними керують. Інна Таранець, Сергій Язовський, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».